Від початку повномасштабного вторгнення мільйони українців змушені були залишити батьківщину та знайти тимчасовий прихисток за кордоном. За даними Міжнародної організації з міграції ООН, йдеться про 6,5 мільйонів наших громадян. Це, скоріш, приблизна цифра, адже і через майже 2,5 роки процес міграції триває. Тому представники української влади всерйоз занепокоїлися цією проблемою. Разом із закордонними партнерами почали думати, як в рамках відновлення країни повертати українців. Але ложку дьогтю додало українське МЗС, коли тимчасово припинило надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку. Як Україні повертати найбільш працездатне населення та зупинити подальший відтік трудового ресурсу, дивіться в нашому сюжеті. Це дуже, таке питання складне. Всі наші експерти і всі громадянки, з якими ми спілкувалися, які знаходяться за кордоном, вони знаходяться, знаєте, в такій ситуації очікування. А хто нам надасть більш кращі умови. Тобто відновлювати країну наші громадяни не планують. Тобто вони будуть повертатися, але за умови, що в Україні все буде як було. За словами експертів, відновлювати країну з тими людськими ресурсами, які залишились, майже неможливо. А допоки в Україні триває війна, наші громадяни за кордоном підтримують економіку приймаючих країн. Кожна людина, яка приїздить до західних країн, вона для них створює економіку. Наприклад, Польща вже порахували. Податки, які сплатили українці, які переїхали до Польщі, вони більше за своєю сумою, ніж ті витрати, які Польща понесла на підтримку українців. І польська економіка, подивіться статистику, зростає більше і швидше, ніж кожна інша європейська країна. А Німеччина, інші країни, всі гроші, які вони дають українцям, вони залишаються в цих країнах. Тому що це плата за оренду, це плата за їжу, це плата за послуги. Тим самим вони допомагають не тільки українцям, вони допомагають своїй економіці. Люди почнуть повертатися, коли вони будуть бачити, що в цій країні безпечно, не літає балістика, захищене небо і так далі. Ба більше, після ухвалення в Україні закону про мобілізацію, Міністерство закордонних справ прийняло рішення обмежити надання консульських послуг громадянам України призовного віку за кордоном. Я думаю, що це справедливо по відношенню до українських чоловіків, які залишилися в Україні, які працюють в українській економіці та борються в українській армії. Я гадаю, що по відношенню до них буде справедливо, якщо чоловіки з-за кордону повернуться до України і стануть пліч-опліч із ними на захист своєї країни. Проте, на думку правозахисників, механізм повернення чоловіків має будуватися скоріш на позитивній мотивації, аніж на закручуванні гайок. Діяти в рамках закону і не порушувати закон. Тобто бути правовою державою. Дуже просто. Створювати позитивні мотиваційні чинники. Друге. Федеративна Республіка Німеччина дуже чітко вказала, що вона не буде зважати на, скажімо, протерміновані паспорти. Це така дипломатична відповідь. Може бути, наприклад, взаємодія з формування за кордоном відповідних підрозділів, навчання їх, і це буде мотиваційним позитивним чинником для тих, хто там перебуває. І для України так само. Тож, допоки в Україні триває війна та діє воєнний стан, МЗС працює над новою комплексною політикою щодо наших громадян за кордоном. Разом з тим, Україну затягує демографічна криза, від якої у подальшому залежить майбутнє держави і її відновлення. Якщо ми оцінюємо кількість населення, яке зараз залишилось в Україні, то це приблизно 25 мільйонів. Демографи вже там, як то кажуть, голос зірвали про це казати, тому що виїхали ці молоді люди. Вони мало того, що вони отримали освіту і залишаться, це люди, які мали би народити своїх дітей, які мали би залишитися в Україні. Але якщо вони не повернуться, вони не народять дітей. І тобто відтворення в нас неможливе. Тому це реальна втрата наша. Це просто, можна сказати, вже така демографічна повна в нас. Не побоюся цього слова, катастрофа. Згідно з останнім дослідженням Vox Ukraine, проведеним навесні, більшість українських біженців, які зараз перебувають за кордоном, хотіли б повернутися додому. Але вони мають бути впевнені, що окрім безпеки, можуть розраховувати на підтримку держави.